З 1 червня активні жителі Великої Вінниці можуть відправляти свої проєкти на конкурс «Бюджет громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади». У Вінниці конкурс впроваджений з 2016 року. Жителі громади безпосередньо долучаються до розподілу коштів місцевого бюджету на реалізацію проєктів переможців. Великі проекти у нас від 350 до 1 300 000, малі проекти до 350 тисяч гривень. Я б попросив би, щоб ми розуміли, що виклики в нас завжди є з цінами. То щоб, коли будемо приймати документи, щоб ці обрахунки в нас були в повній мірі максимально наближені до реалій. Тому що багато проєктів, які виходять за рамки встановлених цифр. Через російську агресію конкурс у 2022 році не проводився, і реалізація 23 проєктів переможців позаминулого року перенесена на наступні бюджетні роки. Прийом документів триватиме з 1 до 30 червня. У бюджеті Вінницької міської територіальної громади на реалізацію проєктів переможців у наступному 2024 році передбачено загальний обсяг фінансування в сумі 20 мільйонів гривень. У 2021 році у нас було проведено 7-й конкурс. І загалом станом на зараз реалізовано 78 проєктів переможців. В цьому 2023 році ми маємо наміри реалізувати 12 проєктів. Ті, які нам дозволяє сьогодні законодавство, мається на увазі постанови, які сьогодні обмежують наші можливості фінансування і впровадження в життя цих проєктів. Один проєкт хочемо реалізувати з 2020 року і 11 проєктів з 2021 року. На території одного округу можна визнати переможцями один великий і один малий проєкт. Наразі у Вінницькій громаді триває реалізація проєктів переможців 2020 та 2021 років. Йдеться про безкоштовну стерилізацію кішок і котів на території Вінницької міської територіальної громади. По 620 у нас одиниць наших маленьких друзів, котиків і кішок в першому півріччі і в 622-му півріччі. То якщо говорити про перше півріччя, то належним чином ми з цим викликом справляємося. Уже із 620 578 проведено цих стерилізацій. Голосування за проєкти заплановано з 15 вересня по 15 жовтня 2023 року. Кожен житель громади може проголосувати за 4 різних проєкти, серед яких 2 великих та 2 малих.